наш президент Володимир Зеленський у телефонній розмові запросив до України 45-го президента США Дональда Трампа і тепер кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа. Їхня зустріч, в принципі, обговорювалася. Про це повідомив прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров. І каже, що Зеленський закликав Трампа не вірити представникам тих країн, які намагаються пояснити або виправдати дії Путіна. Ніяких виправдань тут, звичайно, немає. Він звичайний вбивця. Президент так і сказав у телефонній розмові. Він розповів про удар по Миколаєву, під час якого знову загинули українці. Обговорили і засудили удар 8 липня по Києву та Охмаддиту. Трамп сказав теж дуже цікаву річ. Він сказав не вірити фейк-ньюз, що його перемога на виборах може бути вигідна якимось чином Росії. І справді, скажімо так, була зафіксована принципова згода обох сторін на зустріч. Обговорювалися певні проміжки часу. Обговорювалися також те, коли ця зустріч має відбутися, але про це говорити ще дуже і дуже рано. Це вже команди будуть працювати і узгоджувати графіки, деталі тоді, коли це буде можливо. Проте Нікіфоров додав, що обговорювався візит Трампа і до України, коли іде це має статися, але каже, що конкретика ще дуже передчасна. Тим часом видання «Політіко» із посиланням на власні джерела написало, що союзники віце-президентки Сполучених Штатів Камали Гарріс почали залучати донорів-демократів для надання їй фінансової підтримки, якщо президент Джо Байден вилетить із перегонів у 2024 році. За словами людей, як пише «Політіко», цитую, які знайомі із цими процесами, одна із донорських радниць Демократичної партії почала збирати пожертви від жінок-донорів-демократів на підтримку Гарріс, а жіноча політична організація почала спілкуватися зі своєю донорською базою, намагаючись забезпечити початкову хвилю внесків на потенційну кампанію Камали Гарріс. Видання зазначає, що джерела поділилися інформацією про фінансові маневри на суворих умовах анонімності, зважаючи на надзвичайно делікатну політичну позицію Гарріс як кандидата в президенти, а також напружень всередині Демократичної партії щодо майбутнього Джо Байдена. Мається на увазі майбутнього у його президентській гонці. Важливо те, що зараз спостерігається масова демонстрація її підтримки, що є сигналом того, що ми всі за неї. Про це сказала лідерка жіночої політичної організації, яка побажала залишитися анонімною, щоб розповісти про делікатне планування, назвемо це так, Демократичної партії. Організація почала готувати також і електронні листи, і повідомлення. Ті, хто зосереджується на підтримці жінок-кандидатів, вже почали планувати, як допомогти Гарріс швидкою, точніше, демонстрацією сили, підготувавши списки донорів. Про це говорять зараз анонімні джерела. Деякі донори вже проактивно заявили, що хочуть дати гроші. Далі одне із джерел каже, донори вишиковуються в чергу, щоб підтримати Гарріс, як тільки вона стане потенційним кандидатом. Ми чуємо від усіх наших донорів, що вони хочуть підтримати її. Радник з питань донорства повідомив, що 5 донорів вже взяли на себе зобов'язання зробити потенційні шестизначні пожертви на виборчий список Демократичної партії, якщо там буде Гарріс, тобто на чолі з нею. Але ці зусилля ще тільки зароджуються, і статус фінансування кампанії буде неясним, якщо в кінцевому підсумку в номінації візьмуть участь кілька жінок. Ці зусилля відбуваються на тлі хаосу серед чиновників Демократичної партії, безперервних закликів до Байдена піти у відставку і похмурих результатів опитувань, які передрікають все більш похмуре майбутнє для шансів президента на другий термін. При цьому «Політіко» додає, що імпульс до зміцнення позицій Гарріс, який підтримують жінки-донори, також свідчать і про те, що її позиція як кандидата на заміну Байдену є нестабільною. Чому нестабільною? Тому що кількома днями раніше представили демократи список альтернативних кандидатів на президентську гонку. Це на випадок, якщо Джо Байден вирішить зняти свою кандидатуру або буде змушений зійти із президентської гонки. А ми пам'ятаємо, що на це є 2 причини. Перша – це якщо Господь Бог скаже Джо Байдену, що йому пора уже зніматися із президентської гонки. І друге – це якщо у теперішнього президента Сполучених Штатів Джо Байдена будуть проблеми зі здоров'ям. Це за його словами. Про всяк випадок демократи готують потенційні списки того, хто може бути новим кандидатом від демократів, і їх є на цей момент 6, серед яких і Камала Гарріс. І Камала Гарріс програє кожному із тих 5 кандидатів.
за кількістю виборчих балів. Десь на 3 пункти, десь на 5, десь на 6. Йдеться про якраз підтримку в ключових штатах. Тобто, якою є загальна статистика по підтримці, поки що невідомо. Але демократи все ж таки вбачають можливість, певні, скажімо так, певні демократи і певні донори демократів вбачають можливість, що все ж таки Камала Харріс стане наступницею Джо Байдена або повноцінною кандидаткою від демократичної партії. Як воно розвиватиметься надалі, це вже покаже час, але важливо те, що у будь-якому випадку ми не знаємо, чи демократи переможуть зрештою на цих виборах, тому що зараз дуже активно популярність свою здобуває в тому числі Дональд Трамп, на якого не так давно було скоєно замах, прострілили йому вухо під час його виступу на передвиборній кампанії в Пенсильванії. Ну і відповідно його фото розлетілися соцмережами, де він тримає руку ось так на фоні американського прапора в оточенні секретної служби США. Вони розлетілися соцмережами, і на цьому рейтинги кандидата в президента, вони дуже злетіли. Він останнім часом проводить активно дуже багато зустрічей з різними колишніми посадовцями, зокрема із не так давно із Борисом Джонсоном у нього була зустріч, після якої в своїй авторській колонці колишній британський прем'єр опублікував такий собі мирний план.